Наша інспекція з контролю якості триває. І, нагадаємо, розпочалася вона з огляду стели на в'їзді. Далі була зовнішня територія та перевірка чистоти пістолетів із продовженням у приміщенні АЗК. Усі зони мали відповідати корпоративним вимогам національної мережі UPG. Такий іспит кожен АЗК мережі UPG складає щоквартально. Раз на 3 місяці, без жодних попереджень, кожен комплекс зустрічає прискіпливого інспектора з його неодмінним чек-листом, в якому понад 250 точок із контролю якості. Наостанок інспекції – перевірка найсмачніших контрольних точок, які стосуються кухні та приготування їжі. Інспектор приділив їм не менше уваги, тому що багато людей відвідують АЗК UPG саме для того, щоб смачно попоїсти у Віво-кафе. Концепцію меню вибудовано за принципом відтворення домашньої кухні, як для тих, хто поспішає, так і для справжніх гурманів. Кухня у Віво-кафе – це підприємство повного циклу, де все готується з-під ножа виключно зі свіжих продуктів. Жодних напівфабрикатів. Кожна страва, наче маленький шедевр, створюється на професійному обладнанні шеф-кухарями під конкретне клієнтське замовлення. Але якого чекати доведеться? Не більше 15 хвилин. У Віво-кафе все завжди під тотальним контролем, адже свіжість та якість продуктів найвищого рівня тут у пріоритеті. У холодильниках та в коморі всі продукти промарковані, на стікерах обов'язково зазначена дата свіжості. Інспектор перевіряє умови і температуру зберігання продуктів, чистоту і стан обладнання, посуд та інгредієнти. Кухні національної мережі UPG дотримуються міжнародних стандартів HACCP – науково обґрунтованої міжнародної системи якості в харчовій промисловості, яка гарантує безпечність готової продукції. Інспектор з якості крок за кроком перевіряє всі елементи комфорту і затишку в зоні кафе, наявність меню на екранах у прикасовій зоні і рівень чистоти дотичних елементів. А також оглядає обрамлену зеленими зонами терасу літнього кафе, адже стандарти якості поширюються на всю без винятку територію кожної із зон національної мережі UPG. У національній мережі АЗК UPG завжди дотримуються найвищих стандартів в усьому до дрібниць. Завітавши до Віво-кафе, ви відчуєте, що його концепція – смачно, затишно та комфортно, як удома – витримана на всі 100%. А якщо не вірите, тоді хоч і ж завітайте на АЗК UPG та переконайтеся на власні очі.